Патрульне авто збило пенсіонера. Аварія сталася у Дніпрі на перехресті вулиць Шевченка та Січових Стрільців. Постраждалого госпіталізували в обласну лікарню Мечникова. Його стан медики оцінюють як важкий. Подробиці від Олени Мендалюк. Ранок п'ятниці для одного з поліцейських Дніпра розпочався з ДТП. На перехресті у центрі міста автопатрульних почали рух на зелене світло. Повертали з вулиці Шевченка на Січових Стрільців, де у той час дорогу переходив чоловік. В результаті удару 78-річного пенсіонера госпіталізували. У пострадавшого політравма, відкрита черепно-мозгова травма, сотрясення головного мозга, позвоночно-спіномозгова травма, ушиб спинного мозга, шейного відділу позвоночника, тетраплегія. Пацієнт в тяжелому стані. За словами правоохоронців, постраждали переходив дорогу в неналежному місці. Там немає пішохідної зони. Машина поліцейських рухалася зі швидкістю 5 км на годину. Та головний патрульний міста каже, вину із його підопічних не знімають до завершення слідства. Щодо патрульних, оскільки це ДТП було здійснено працівниками патрульної поліції, то буде проводити розслідування прокуратура області. Встановлено на даний момент, що вони їхали зі швидкістю 5 км в годину, тобто це не швидко, але патрульні відсторонені від виконання обов'язків до закінчення слідства. За даним фактом відкрите кримінальне провадження, справу веде слідчий відділ обласної прокуратури. Відомості про вчинене кримінальне правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті 286 Кримінального кодексу України. Стаття «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження». Наразі прокуратурою області проводиться досудове розслідування. Скільки воно триватиме – невідомо. Олена Мендалюк, Богдан Попадін. Деталі.